Ще до початку зустрічі його обступили маленькі слухачі та розповідали йому казки. Жінка їй каже: «Піди, дров нарубай, а то нема чим в піч топити. То вже і вистигло». А це зала, де через півгодини відбувається майстер-клас казкаря Сашка Ліреника. Тут сміх та аплодисменти. Почути оповідки у його виконанні прийшли не лише діти, а й їхні батьки та дідусі. Казки такі для меншеньких, для старшеньких, а тут в мене будуть і серйозні речі. Ті, які я зараз пишу про фронт, про війну. Мені з фронту хлопці дзвонять додому на телефон. Нас обстрілюють, нам страшно, розкажіть нам казку. Я по телефону бійцям казки розказую. Їжу туди, виступаю у них. Інженер за освітою, він пише казки і читає свої твори не лише дітям, а й дорослим. І зараз дуже вирішальний момент. Ми маємо боротися за підростаюче покоління, за українців. Майстер-клас по казкуванню, патріотизму і, скажімо, по виховуванню людей. Сашко Лірник переконаний, казкар має не тільки веселити, а ще й виховувати. Дуже. Дуже. Що тобі найбільше сподобалося? Як він вибравав героїв, і вони грали, і він розказував. Як на мене, то казка Лірника – це казка для будь-якого покоління. Найбільше зацікавило те, що Лірник уособлює і героїв, і він перетворює цю казку на сучасність більшість. Тобто він бере старі мотиви, але він перетворює їх в сучасність. Наприклад, навіть мова йде та сама, що не в казці, а в реальному житті. Тетяна Ворожцова, Володимир Соприкін для інформаційного випуску.